20 столітті. І слово «боський» пішло від назви «бойкий», тобто «рухливий». А ще є друга версія, що тут було в місцевому діалекті, люди вживали слово «боє», бо так, тобто підтвердження. Перша згадка про турку була в 1431 році, 29 червня, коли польський король Ягайло надав своєму лицарю Ванчі Волгові ось таку грамоту на володіння туркою. І у нас є перше документальне підтвердження про першу згадку як про село. В 1730 році пан Калиновський домагається магдебурзького права та статусу звання міста турки. І разом з цим пан Калиновський започатковує духовенство у нас на Турківщині і побудову дерев'яних церков, які у нас є тут на стендах. Зараз, звичайно, вони дещо змінені, дещо реконструйовані, ну, багато є з них, які мають ще первісний вигляд дерев'яної церкви і віднесені до пам'ятки архітектури. Разом з тим, що пан Калиновський будує ратушу. Зазвичай воно в першому вигляді було дерев'яне, і навколо ратуші він дозволяє торги або так званий базар. Все це робилося для того, щоб приманити сюди більше людей, і щоб Турка вже мала статус звання міста, і відповідно відповідала також кількістю населення. І він сюди заманює купців, дає їм деякі права та вольності, звільняє їх від податків, дає їм землі. І вже станом на 1853 рік наша турка була чисельно заселена і поділялась вже на кілька громад. І кожна громада мала ось такі свої печатки. Була громада Долішня, громада Середня, громада Горішня, також єврейська громада. І каже, що навіть по печатці, коли сюди приходив то чи інше відвідувач сюди в головну управу, тобто мерії, то можна було визначити по печатці такої громади, прийшов той чи інший відвідувач. Також в 1904 році у нас була побудова першої залізниці, першого залізничного моста, яка почала з'єднувати Турку з Львовом та Закарпаттям. Це все добре вплинуло з побудовою залізниці, це все добре вплинуло на економічний розвиток нашого турківського повіту або турківського району, зокрема. В той же час, до 1939 року, у нас добре була розвинена промисловість. У нас було вже і кілька майстерень, шефська майстерня, кибопекарня, увійня. Також були два великі тардаки «Мрія» та «Годуля», які займалися переробкою деревини. І все це мало добрий вплив на економічний стан нашого турківського району. В 1939 році у нас також добре діяла просвіта. На той час у нас вже було 55 хат-читалень і, відповідно, 54-55 будинків культури, тобто клубів. Просвітяни здебільшого займалися просвітницькою роботою, вчили неписьменних людей читати та писати. В понеділях ставили концерти, різні вистави. Все це робилося для того, щоб підняти духовний рівень наших людей і нашого населення. В 1914 році, 27 вересня, у нас тут проходили перші бої українських січових стрільців на Ужецькому перевалі, де стикнулися січові стрільці, які боролися за волю нашої України. Зараз є там символічна могила, тому що в 1951 році при розподілі кордонів село Сянки відійшло під польську територію, половина села, і разом з ним відійшла і їхня справжня могила українських січових стрільців. Тут у нас є кімната етнографії, тобто етнографія в перекладі означає те, чим займалися, чим користувалися бойки у давнину. Тут є і лопата для випічки паски, ну так як наш район був поселений тут, де багато деревини, все вироблялося з дерева. І лопата для випічки паски, лопата для віяння зерна, також дерев'яні маслянички, дерев'яна домашня посудина. На Великдень у нас наживний четвер перед Великоднем, у нас є гарний звичай бойківський писати писанки. І кожне село писало свої писанки. Писанки є
трьох видів – шкрябанка, писанка та галунка. Ну, галунка більше це одного кольору, червоного кольору писанка. Також є писанка шкрябанка, де наносили візерунок, потім зішкрябували його, ну, по цьому по візерунку. І мальованка, тобто, коли на яйце наносили воском різні візерунки. Бойківська хата, макет Бойківської хати, який був давнину. Сягала вона часом 12, до 12 метрів довжини під солом'яним покровом, без димаря, курна хата. Ну, здебільшого було і цех, складалася кімната, сіни, стодола, також стайня і різні ще сільськогосподарські прибудови. Тут у нас є теж, знову ж таки, вироби дерев'яні, якими користувалися бойки, це є і сільничка, і колотівка, і гелетка, також миска вироблена із дерева, з пня дерева, решето або сито, яке вироблене теж із коріння дерева. Також є у нас гарний станок для викручування білизни, для викручування сушіння білизни, переданий нам із села Вовчого. Правники, яким користувалися на ріці, господині прали свій одяг. Також домашня посудина, тобто і ложка-варіжка, і такі ложки, колотівка, все це було повсякденним снаряддям для використання у бойків. Бойківський гарний одяг, зібраний він з кожного села по одному серцю, так як в кожному селі у нас була своя вишивка. І каже, коли жінки приїжджали на базар, то по вишивці можна було впізнати, з якого села приїхала ця чи інша молодиця. Гарна спідниця димка або мальованка, яку виробляли тільки в нас на цілу Бойківщину, у нашому селі Жухотин. Це коли на домотканну тканину наносили фарбою візерунок, і він зберігся аж по сьогоднішній день. Ну, здебільшого візерунок був тільки симетричний. Бойківський одяг складається жіночий з таких елементів, як спідниця, запаска, пояс-крайка, вишита блузка і лейбик. А чоловічий одяг складався із штанів качі, також ще довга полотняна вишита сорочка і також, знову ж таки, лейбик і пояс-крайка, тільки що ширший, ніж жіночий. У нас є дерев'яний ковальський міх, який використовували в кузні, ткацький верстат, який теж, на якому ткали домоткане полотно, скриня бойківська. Ну, вже здебільшого була вона дерев'яна, ну, по-перше, така важка. Тримали в ній і одяг, і могли тримати і продукти харчування, також і одяг, і придани для молодиці, хто як використовував в домашніх умовах. Також у нас є січкарня, ручна січкарня, коли нарізали січку для худобин. Також ламанка-перетирачка. Перетирачка – це коли перше ламали стебла льону, а потім перетирали до такої основи. І вже на куделях пряли, робили нитки. Ціп, яке молотили зерно, граблі, вила, все це дерев'яне. Знову ж таки, макет Бойківської хати. Тут у нас є ярмо, яке впрягали волів, зідло дерев'яне і колесо. Знову ж таки, це все вироби із дерева. Наша славна бойківська вишивка, старовинна бойківська вишивка, це і рушники, також дерев'яне взуття бойків, які ходили наші бойки. Тобто дерев'яники або довбаники, які вироблялися з дерева, і ходаки, де низ був дерев'яний, а верх шкіряний. І наші гарні блузки наші. Гарний, неповторний бойківський одяг. Це є блузки для жінок середнього віку. Вовча. Це нам передали під час четвертих бойківських фестин і села Вовчого. Такі гарні сорочки. Шумич і Вовче. Також чепці, в яких ходили жінки заміжні, партика або стрічка, яку вплітали в коси не заміжнім дівчатам, тобто молодичим.